Тетра 813, вантажівка чехословацького виробництва великого тоннажу, призначена для військового використання, виготовлялася компанією Татра з 1967 року. Усього вироблено 11 751 одиниць. Базовою конструкцією є хребтова рама, що є характерною для тетри, яка є трубою, всередині якої розташовані елементи трансмісії. Ця рама має високу стійкість до вигину і крутіння, а також дозволила зробити шасі модульним, вироблялися машини з різною колісною базою та кількістю осей. Колеса всіх осей мають односхилі контури з централізованою системою підкачування шин. Підвізка для всіх коліс незалежна. Силовий агрегат Т. Т-930. Багатопаливний дизель 512, який представляє собою модернізацію восьмициліндрового двигуна т 928, що встановлювався на т 3138 138